Мої вітання усім, хто у цю вечірню пору приєднався до нас в ефірі «Вісті ТТБ». І розпочинаємо наш випуск з короткого огляду найактуальніших подій. З понеділка, 19 лютого, усі загальноосвітні та позашкільні навчальні заклади Тернополя відновлять роботу. Заробітчани – головні інвестори Тернопільщини. У Тернополі відкрили мандрівну фотовиставку «Батьківщина у вигнанні». Чемпіонат України з санного спорту серед юніорів та юніорок триває у Кременці. З понеділка, 19 лютого, усі загальноосвітні та позашкільні навчальні заклади Тернополя відновлять роботу. Цього тижня навчання у школах міста тимчасово призупинили у зв'язку з підвищенням рівня захворюваності на грип та ГРВІ. За тиждень показники пішли на спад, наразі епідемічний поріг обласного центру в межах норми. В області таких обмежувальних заходів не застосовували, в більшості на карантин закриті поодинокі класи. Лише в Бережанах не працює 11 закладів освіти, повідомила заступник начальника управління освіти і науки облдержадміністрації Ганна Зварич. Наразі ж в області спостерігають незначне підвищення захворюваності на грип та ГРВІ. У порівнянні з минулим тижнем кількість хворих зросла на 21% і становить майже 9 тисяч осіб, повідомила лікар-епідеміолог Світлана Маціпура. Маємо ріст серед дітей, в тому числі дітей шкільного віку, на 15-22% відповідно. Збільшилась кількість госпіталізованих, але теж незначно. Прогнозуємо, що захворюваність, можливо, буде ще дещо підвищуватись, але вона не досягне високої інтенсивності, підпроцес буде або низької інтенсивності, або, можливо, середньої. Заробітчани – головні інвестори Тернопільщини. Згідно з даними дослідницького центру соціальних технологій, 5% ВВП області складають кошти заробітчан з країн Євросоюзу. За кількістю грошових переказів із-за кордону, Тернопільщина кілька років посідає четверте місце у всеукраїнському рейтингу. За останніх 3 роки банківські перекази з інших країн зросли втричі. За офіційною інформацією банків, щорічно з-за кордону в область надходить майже 40 мільйонів умовних одиниць. Це офіційні дані, які ми отримали з Національного банку. Ви розумієте, що це тільки та офіційна частина, яка офіційно пройшла по банківській системі. Тобто реально цей показник, тому що частина людей продає ще кошти, на жаль, в конвертах, посилках. Тобто реально цей показник ще більший. Ми, аналізуючи показник 2014-2016 року, тобто він зріс практично більше як в 3 рази, ми робимо висновок, що люди почали більше довіряти банківській системі. Цьогоріч через службу зайнятості роботу знайшли 22 атовці Тернопільщини. Впродовж 2017 року в місцевих центрах зайнятості області було зареєстровано майже 1500 безробітних демобілізованих учасників АТО. З них 48 мали інвалідність. За 2017 рік було працевлаштовано близько 300 колишніх воїнів. 73 демобілізованих учасників АТО пройшли профнавчання. Найбільше колишніх воїнів звернулися до Тернопільського міськрайонного центру зайнятості – 203 особи. Гусятинського – 112, Трибувлянського – 105, Борщівського районного центру зайнятості – 103. Спочатку 2018-го через центри зайнятості області шукали роботу 403 колишніх воїнів. Про це повідомляє прес-служба Тернопільського обласного центру зайнятості. Приблизно 4 метри довжиною і 40 сантиметрів глибиною. Яму такого розміру мають подолати водії, які хочуть заїхати до 5 будинків на вулиці 15 квітня у Тернополі. Обурені мешканці кажуть, яма утворилася ще 3 роки тому, не раз зверталися до міської ради, аби відремонтували дорогу, однак результату немає. Керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич пояснює, цю ділянку раніше орендував приватний підприємець, тому влада нею і не займалася. Тарас – водій вантажівки. Його авто застрягло в ямі, коли намагався проїхати. Ланцюги на колесах не допомогли. Каже, вибирався із цієї пастки майже годину. Якби місцеві мешканці не допомогли, виїхати б не зміг. Десь коло години. При тому, що з ланцюгами машина не їде. Тож люди трошки помогли, попхали. І приїхав грузовик, потягнув. То з трудом пішло. Мешканці кількох будинків на вулиці 15 квітня розповідають, що яма утворилась близько 3 років тому. І з того часу цю частину дороги так ніхто й не відремонтував. Власникам автомобілів до своїх будинків доїхати важко. Окрім цього, цим шляхом проїжджають вантажівки, які обслуговують місцевий магазин. Аби оминути перешкоду, вони заїжджають на тротуар, а часом і на клумбу. То цей участочок дороги, який вже от, в принципі, купу років ігнорується нашою владою, відповідно, ми ніяк не можемо вивезти з неї от кінців.
Тобто самі бачите проблему цієї дороги, тобто яма в довжину 4 метри, ширина 2 метри, відповідно, в зимовий період добратися до домівки своєї, в принципі, просто-напросто нереально, потрібно просто об'їжджати. Там жіночки наші з будинку посадили клумби, квіти, вони почали їздити не по дорозі, а по клумбах вже. Почав я забивати коли. Абсолютно нічого проти газона чи зіла нічого не вірвеш. Зі своєю проблемою люди звертались до міської ради. Однак, за словами Віктора Брана, там не можуть визначити, хто має ремонтувати дорогу. У результаті за це не взявся ніхто. Ми неодноразово зверталися в міську раду, особисто зверталися до Ландяка, який магазин, які його машини тут проїжджають. Він сказав, що вони розберуться, подадуть заяву до Сергія Віталійовича Надала, і вони проблема буде вирішена найближчий час. Тобто пройшло вже близько півроку, проблема не вирішена, і тобто йдуть такі зараз питання, що ніхто не знає, хто це має робити, чи міська рада, чи болгарський магазин. Керівник прес-служби міської ради Мар'яна Зварич запевняє, у відділі технагляду знають про утворення ями при під'їзді до вулиці 15 квітня, 37. Обіцяють, за сприятливих погодних умов на цій ділянці буде проведено поточний ремонт. Дана земельна ділянка, вона не належить до прибудинкової території. Попри це, відділ технагляду, він виїжджав на місце події, він подивився і сказали, що при сприятливих погодних умовах, коли температура буде дозволяти провести ремонт поточний, на даній ділянці буде проведений поточний ремонт. Відповідно, дана яма, вона буде усунена, дана перешкода, для того, щоб мешканці могли під'їжджати до свого будинку з іншої сторони. Оскільки в них в цьому будинку, в них є два заїзди, тобто в них є, можуть користуватися зараз і іншим заїздом, але в будь-якому випадку дана проблема буде вирішена при сприятливих погодних умовах. Окрім цього, прес-службовиця міської ради нам пояснила, що цю частину землі раніше приватний підприємець орендував під стоянку, тому влада нею і не займалася. Чи досі цей договор дійсний, з'ясувати їм поки не вдалося. Соломія Струс, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. Студент і студентка з вишів Тернополя вербували жінок для надання сексуальних послуг клієнтам за межами України. Вони мали обслуговувати чоловіків у Туреччині та в Об'єднаних Арабських Еміратах. Злочин викрили працівники обласної прокуратури спільно з працівниками поліції. Правоохоронці провели обшуки за місцем проживання фігурантів кримінального провадження. Зловмисників затримали, вирішують питання про обрання їм запобіжного заходу. В ході проведення документування вказаного злочину працівниками відділу було встановлено сайт, на якому були розміщені оголошення. Також було встановлено дівчат, які останні завербували та планували переправити за кордон. Зловмисники в своїй переписці вербували дівчат шляхом обману, значить, вони обіцяли високооплачуємо роботу від 3 до 6 тисяч доларів за місяць. Безпосередньо довший час вели переписку з дівчатами, малозабезпеченими, але з хорошою зовнішністю. Коли бачили, що жертви клюнули на їхню пропозицію, вони безпосередньо повідомляли дівчатам, де вони будуть працювати. Значить, в ході проведення документування нами встановлено декілька осіб жіночої статі, молодих дівчат, які, значить, погодились на вказану пропозицію фігурантів. В міжнародному аеропорту Київ оперативними працівниками Державної прикордонної служби була попереджена спроба вивозу двох дівчат в одну з країн Близького Сходу. Впродовж минулої доби рятувальники двічі вивільняли транспорт зі снігових заметів. Допомоги потребувала вантажівка та пасажирський автобус. На щастя, обійшлося без жертв, повідомляють в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в Тернопільській області. 15 лютого о 6:27 на департамент рятувальної служби звернувся водій автобуса, який через сприятливі погодні умови в селі Брем'яни не міг продовжувати рух самостійно. На місце події виїхав черговий караул місцевої пожежної команди села Брем'яни. З допомогою троса автобус вивільнили з снігового замету
і після чого він сам зміг продовжувати рух. В автобусі перебував водій і 4 пасажири. Вантажний автомобіль «Рено» перекрив рух на дорозі місцевого значення в селі Саранчуки. На місце події направили резервний караул на автомобілі «Кунг». Рятувальники також за допомогою троса розвернули автомобіль в потрібному напрямку та дозволили йому продовжувати рух. Від 10 лютого в архікатедральному соборі Тернополя перебуває ікона Зарваницької Матері Божої, яку коронував і благословив у Ватикані Папа Франциск. Побачити святиню прийшли сотні вірян, адже вже завтра ікону передадуть у Березовицю, а далі вона подорожуватиме церквами області. Отець Петро Репела каже, ікона Зарваницької Матері Божої особлива, адже саме вона з початком війни на Сході почала передаватися церквами України і до неї молилися за мир у державі. Була делегація з Риму, і ми їм представили історію цієї ікони. Вони їздили до Зарваниці, дивилися, і це все було представлено папі Франциску. І папа Франциск запросив, щоб нашу ікону, саме цю, привезти до Риму на площу Петра. І це сталося 15 жовтня минулого року. Наша ікона була на площі Святого Петра при головному престорі. Під час святої літургії, яку служив папа Франциск, це була свята літургія, присвячена проголошенню мучеників для Латинської Америки, де було присутньо біля 50 кардиналів, понад 100 єпископів, понад 500 священників і більше як 1,5 мільйона паломників з цілого світу. І під час святої літургії папа підходив до ікони, кадив, молився біля неї. Тобто цілий світ бачив нашу ікону і молився. Перед святою літургією для цієї ікони на знак визнання її чудотворною, яка зціляє в різних потребах, папа благословив для неї корони. Упродовж кількох місяців коронована ікона перебувала спершу в храмі Святої Софії в Римі, а потім у духовних осередках українських вірян у Європі. Всередині січня святиню повернули до Зарваниці. У архікатедрі ікона Зарваницької Матері Божої знаходилася тиждень. За цей час побачити святиню і помолитися за мир і спокій в Україні прийшли сотні вірян. Просимо Бога здоров'я, щоб Божа дала здоров'я всім людям. І щоб Божа дала спокій на світі, щоб не вмирали наші солдати, молоді, за якими ми дуже плачемо. Просимо Бога, щоб Бог все змилував над нашою державою, щоб люди так не бідили. Кожна людина з смиренням підходить до образу Матері Божої, і кожен для себе складає якісь намірення. Кожен просить однозначно, що здоров'я. І дякує Матінці Божій за те, що вона нам дала таку ласку, що вона всіх нас любить і щедро оздоровлює, всіх наділяє нас своїми ласками, своєю любов'ю. Кожен смиренно приступає до того образа з подякою і з проханнями. Ми всі відчуваємо страх за нашу батьківщину. І всі ми йдемо до Матері Божої неостанно з Зарваницької звернутися з милосердям до нашого українського народу, до наших сімей, до наших близьких і рідних. Ми хочемо попросити здоров'я, щоб закінчилась війна. Завтра ікону передадуть у Березовицю, а далі вона подорожуватиме церквами Тернопільщини. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У Тернополі діє пізнавально-розвантажувальний проект «Мамин ранок». Щоп'ятниці на зібрання приходить близько десятка жінок, аби обговорювати актуальні питання. На сьогоднішній арт-терапевтичній зустрічі організували майстер-клас із розпису каміння. Відвідала захід і наша колега Наталія Назар. Тернополянка Анеля Сенчишина – мама трьох діток. Наймолодшому – майже рік. Найстаршій донечці – близько 6. Жінка систематично приходить на «Мамин ранок». Каже, щоразу вдається добре відпочити. Це моя така хороша традиція, що кожну п'ятницю, це є мій особистий час, коли дітки відпочивають у дитячій кімнаті, я можу собі провести час з користю і просто відпочити від буденних справ. Мене звати Маргаритка, я люблю малювати. А що найбільше тобі подобається малювати? Свою родину. Психолог Зоряна Михальська розробила свою теорію психологічного розвантаження при розфарбовуванні каміння давніми символами. Каже, це може допомогти знайти себе. Сьогодні у нас такий цікавий майстер-клас, про що говорить каміння. Це є поєднання такого
занурення в себе, знаходження якихось відповідей на свої, можливо, якісь питання, такі, які виникають актуальні. І з розписом акриловими фарбами по камінню. Ще ми використовуємо сьогодні трипільські символи. У нас сьогодні така через каміння робота йде з предками. В першу чергу проект спрямований на індивідуальний комфорт жінки, адже часто з народженням дитини вони не знаходять належного особистого часу, зазначає організатор маминих ранків, психолог Людмила Богуцька. Ідея виникла з мого особистого часу, у мене п'ятниці ранки були вільними. І з'явилась в мене така думка робити цей час особисто для себе, оскільки я мама, я психолог. І це такий своєрідний ритуал наповнення себе силою, якоюсь енергією. Тобто присвяти якісного часу не лише туди, куди це потрібно, так? Там потрібно дітям, потрібно реалізації своєї особистої, так? Але в першу чергу собі, щоб мати що дати, мусиш мати це для себе особисто. І я вирішила запросити до себе на сніданки, на ранки людей, яким це теж буде цікаво. Наталія Назар, Василь Панчук, Вісті ТТБ. У картинній галереї Тернопільської обласної бібліотеки для молоді відкрили мандрівну фотовиставку української журналістки Анастасії Власової «Батьківщина у вигнанні». Побувала там і наша Анжела Шова. Унікальна фотоісторія трьох родин кримських татар, які переїхали до Західної України після анексії Криму Росією. А ще, переконана керівник відділу Тернопільської обласної бібліотеки для молоді Оксана Гуменюк, це історія про те, що відбувається з людьми, яких відривають насильно від рідної землі та історії. 21 робота. Є три головні герої цієї виставки, це три сім'ї. Так, і показано побут, як вони живуть у Львові та на Львівщині. Перша сім'я – це Ельміра Бакірова та його дружини Лани. Вони оселилися у Львові. Ельмір Бакіров є кримсько-татарським активістом, а також волонтером КримСОС. Другий герой виставки – це Ельвіра Дроздова, яка приїхала також у Львів зі своєю дочкою. І третя сім'я – це сім'я Джепар, які оселилися в селищі Бореня на Львівщині. Авторка виставки, журналістка Анастасія Власова, у своєму відеозверненні розповіла, з самого початку висвітлювала події, пов'язані з анексією Криму Росією. У цьому її усіляко підтримувала подруга, татарка, яка на собі відчула, що таке, коли руйнує твій дім і намагається позбавити історичної пам'яті. Загальна ідея була в тому, щоб показати людям, що можна не лише шукати перепони один між одним, якісь відмінності, які нас розрізняють, а можна будувати мости між різними громадами, і тим самим можна одну культуру збагачувати іншою. На відкриття виставки запросили подружжя Ельнура та Мер'єм Алієвих, які теж переїхали з Криму, спочатку на Львівщину, а згодом до Тернополя. Попри усі труднощі, вони адаптувалися і навіть започаткували власну справу – кафе автентичної татарської домашньої кухні. Дуже багато різних міфів, стереотипів існує о Кримі, о кримських татарах. І наша місія, ми вважаємо, що тернопільчанам і гостям Тернополя об'яснити, як на самом деле обстоять діла і що таке Крим, откуда він взявся і откуда взялись кримські татари взагалі. А второе, то, що як Крим возвращається, то ми теж возвращаємося в Крим сразу, но здесь ми знайомимо тернопільчан з кримською їжею і культурою, а в Крим вернемося і будемо знайомити Крим з тернопільськими стравами. Ми обов'язково повернемося, але поки ми в Тернополі, і знайомим тернопільчан, гостей міста, жителів міста з кримсько-татарською культурою. Лично я знайомлю їх з допомогою їжі. Я думаю, що це вкусне знайомство. Викладачка Тернопільського медичного коледжу Марія Чекита розповіла про трагічну історію поневірянь, утисків та знищення кримських татар. Жінка мовила, на її вулиці теж живе родина переселенців з Криму. І вона бачить, які це добрі, щирі та відкриті люди. Це старенький дідусь, його діти і його внуки. І ці діточки навчаються в 8-й школі. Ви знаєте, вони відвідують школи у своєму національному одязі. Тобто дівчинка ходить з покритою головою. Так. І разом з тим учні дуже гарно ставляться до тих дітей. Вони сприймають, вони не кипкують, вони навпаки стараються допомогти тим дітям. А на сам кінець кримсько-татарське подружжя Ельнура та Мер'єм Алієвих пригостили усіх медовою пахлавою власного приготування. Анжела Шова, Юрій Багрій, Вісті ТТБ.
Уродженка села Озерна Зборівського району важкоатлетка Андріана Череда здобула срібло на всеукраїнських змаганнях. Про це повідомили тренери-викладачі Івана Павлик і Степана Нищук. Чемпіонат України з важкої атлетики відбувся у Харкові. Вихованка Тернопільської обласної ДЮСШ з літніх видів спорту Андріана Череда виборола друге місце у ваговій категорії до 75 кілограмів з результатом 116 кілограмів. І тим часом чемпіонат України з санного спорту серед юніорів та юніорок триває у Кременці. Змагання розпочались вчора і триватимуть до 18 лютого. За нагороди змагаються 40 учасників з Тернопільської та Львівської областей. Також у Кременці з 16 по 18 лютого відбуватиметься чемпіонат України зі стрибків на лижах з трампліна. Згідно із заявками, у змаганнях візьмуть участь 45 юних спортсменів з Тернопільської та Івано-Франківської областей. До нас приїде представник Міністерства молоді та спорту, провідний тренер, державний тренер з стрибків на лижах та лижного довборства. Ну, сподіваюся, що пройде все на високому рівні. Завтра ці змагання зберуть їх на одній трасі для того, щоб порівняти свої сили. Репортаж з місця подій дивіться вже у цю суботу у випуску «Вістей» о 17:30. І на сьогодні у мене все. Попереду нехай нас чекають лише хороші новини. Наразі бажаю усім мирного вечора, цікавих вихідних і зустрінемось з вами у цій студії уже наступного тижня.